Сьогодні від обласної ради отримали автомобіль Сан-Йонг Action, повноприводний позашляховик. І поїде він безпосередньо виконувати бойові задачі на Бахмутський напрям. Тобто вже в цю неділю в нього буде перше бойове хрещення цього автомобіля. Чому є потреба в автомобілях на війні? Ситуація з ними дуже складна, і автомобіль на війні – це розхідний матеріал. Живучість деяких авто на війні – це менше добрив. Треба швидко пересуватися по складним умовам місцевості, тому наразі є критична потреба в позашляховиках, в пікапах, опять ж таки, повнопривідних. І я вважаю, що треба постійно тримати це питання на контролі з боку органів влади, чим вони займаються. І велика подяка Полтавській обласній раді, голові облради, депутатам. Велика подяка за те, що не залишились осторонь, відреагували на звернення і забезпечили потребу в даному автомобілі.